Вітаю на платформі Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Києва. Я Ярослава Козіна, консультант Центру з іноземних мов. Сьогодні ми зустрілися для того, щоб висвітлити важливу тему для кожного випускника та вчителя, який викладає у 11 класі. Це підготовка до національного мультипредметного тесту. Національний мультипредметний тест 2023 року міститиме два блоки. Основний включає два обов'язкові предмети – українська мова та математика. І додатковий блок – це один предмет на вибір, і серед них є іноземна мова – англійська, французька, німецька чи іспанська. На кожен блок відводиться 60 хвилин. У жодному блоці НМТ не буде завдань відкритої форми з розгорнутою відповіддю, а у блоці «Іноземна мова» також не буде частини розуміння мови на слух, тобто аудіювання. Залишаються завдання з читання та використання мови. У кожній іноземній мові будуть такі типи завдань. 5 завдань з вибором однієї правильної відповіді, 11 на встановлення відповідності, 16 на заповнення пропусків у тексті. Тобто загальна кількість завдань 32, відповідно максимальна кількість тестових балів також 32. Завдання національного мультипредметного тесту відповідатимуть змісту чинних програм ЗНО. До НМТ залишається кілька місяців. Не так багато, щоб лише починати готуватися, але достатньо, щоб цілеспрямовано практикувати з учнями виконання завдань за стратегіями, які вам сьогодні запропонують наші спікери. Проговоримо про те, як підготуватися до НМТ з іноземної мови за короткий час, на які граматичні правила звернути увагу в англійській, німецькій та французькій мовах, як ефективно вчити слова та читати тексти, на яких ресурсах можна потренуватися. Запрошую до слова вчителя англійської мови з 23-річним педагогічним стажем спеціаліста вищої категорії, вчителя-методиста спеціалізованої школи номер 135 з поглибленим вивченням англійської мови Шевченківського району міста Києва Соломатіну Вікторію Віталіївну. Пані Вікторія. Зараз. І так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми з вами зустрілися для того, щоб поговорити, як підготувати наших учнів до складання НМТ цього року. НМТ з англійської мови. По-перше, що хочеться сказати, що в наших учнів зараз і так багато стресу, стресових ситуацій. Давайте зробимо так, щоб вони хоча б на цих своїх екзаменах почувалися себе вільно та впевнено. Як бути впевненим? Перш за все, це бути обізнаним. Обізнаність – це вже така запорука впевненості. Вони мають знати, на що, що на них очікує. Тому, по-перше, хочу ще раз звернутися до програми зовнішнього незалежного оцінювання з іноземних мов, яка була введена у 2018 році, і сказати на тому, що вона не змінювалася. Зараз увага на читання. Значить, що перевіряється, що вони мають вміти робити? Читати, розуміти автентичні тексти і різних жанрів, видів з різним рівнем розуміння тексту. А також важливо, що вони мають обирати, застосовувати доцільні комунікативні стратегії відповідно до різних потреб. Це важливо. Тобто, з чого ми починаємо? По-перше, це мають бути різні тексти автентичні, а до них вже різні стратегії, що ми з ними робимо з цими текстами. Reading for gist – це може бути читання таке поверхні, для пошуку якоїсь спеціальної інформації, а може для якихось деталей. І, звичайно, вони мають розуміти структуру цього тексту. Завдання. Ми вже з вами передивилися демонстраційний тест з англійської мови і побачили, що типи завдань не змінилися. Ті самі – matching paragraph to headings, to questions, multiple choice, gap filling – все те ж саме. Діти вже звикли, вони знають. Нам треба нагадати їм, що нічого нового, вони все це знають. І ось сторінки з цього тесту. Значить, перше завдання з читання – ви бачите, що це matching paragraph to headings.
Потім звертаю увагу на це завдання. Це multiple choice, але там запитання на уважність. Там різні типи запитань. Є підказки, що там paragraph one, paragraph two, а є not true. Тобто різні типи запитань вже в наступному завданні. Наступне в нас було про matching paragraph to questions. Теж відомо. Зовсім не складно. І filling gaps. Теж знайомі, і вони вже знайомі з алгоритмом, що як робити. Тобто, узагальнюючи, можна сказати, що вони мають вміти ідентифікувати інформацію, яка вже подана, чи мається на увазі. Вони мають зрозуміти настрій або відношення автора. Та, звичайно, дуже часто бувають такі запитання, коли треба відрізнити факт, чи це чи власна думка. На цьому етапі треба пам'ятати, що ми вчимо умінням та стратегіям. Уміння – це читання з різною метою, з різними способами, а стратегії – це як це зробити для виконання того чи іншого завдання. І так, ще раз стосовно умінь. Значить, уміння – це ми, коли ми читаємо, так, є ще поняття, як читати у задоволенні, але зараз не про це. Ми читаємо для того, щоб зрозуміти головну ідею, або що нам хотів сказати автор, а може якісь там буде наслідки, причини, може якась класифікація, може якісь висновки треба буде зробити, факти та думки, звичайно, а може якийсь там буде сюжет, а може чиясь точка зору, побачити, що буде далі, та поставити там якісь події за порядком. Це все вміння, але зараз нам потрібні стратегії. Всім вже відомо, але на всякий випадок ще скажу. Скімінг – це коли треба проглянути текст, тільки з ним ознайомитися. Сканінг – прочитати його детально, для того, щоб відповісти на якісь питання. А далі – передбачити продовження, що там буде далі. Звичайно, використовуючи свою вже власну набуту лексику та свій досвід. Зробити висновки і послідовність, і розуміти текстову структуру. Це все ці стратегії, як працювати з текстом. Але, ще раз, найголовніше, наші діти – це наше все. І для того, щоб їм зараз у нас мало часу вже залишилось для того, щоб їх підготувати, але їм дуже потрібна наша підтримка зараз. Підтримка, взаємодія, мікровміння. Вони мають відчувати в себе сили, вони мають бути впевненими у собі і збагачувати свої стратегії для виконання завдань. Хочу наголосити на тому, що ми не купуємо книги для того, щоб тренуватися саме у тестовому режимі. Тестування вони не навчають. Вони тестування мають місце у навчанні, але це менший відсоток, ніж навчання. Тобто, треба пропрацювати skill strategies, пропрацювати алгоритми, як саме виконується те чи інше завдання. Так, це 11 клас, та вони майже дорослі, але ми не просто задаємо їм питання і потім шукаємо, питаємо правильну відповідь, а саме як ти дійшов до цієї відповіді. Покажи, докажи, підкресли, як завгодно, але разом, і щоб інші бачили, як саме за алгоритмом ми виконуємо той чи інший вид завдань. І так, як ми взагалі працюємо з текстом? Зазвичай читаємо, переказуємо, відповідаємо на запитання, робимо завдання на ready comprehension, але зараз і для цього екзамену цього недостатньо. Важливо, звичайно, підібрати вдало матеріал. Текст має бути не більше, ніж одна сторінка, він має бути різних жанрів, він має бути цікавим для цієї вікової категорії. І, звичайно,
завдання не просто reading comprehension, а саме не направлені на як будуть до екзамену. Наприклад, ось сторінка з підручника. Перше завдання, воно таке швиденьке. Ми налаштовуємося на тематику чи на жанр. Ми трохи поговорили і вже зрозуміло, про що далі буде йти мова. Потім даємо завдання прочитати цей текст швиденько, і вже робимо наступне, друге та третє завдання. Це як в екзамені, matching to paragraphs, наприклад. А третє завдання тут синоніми. Навіщо нам це потрібно? А це для будь-якого завдання. Вони намагаються знайти у запитанні ті ж самі слова, які будуть в тексті, але ні, так не буде. Тому я завжди проговорюю те, що перефразування та використання синонімів дуже важливо. І мені подобається тут те, що є виділені поради, як зробити такий тип завдань. Ось ще один приклад. Це розворот, це урок, повноцінний урок читання в 11 класі. Ліва сторінка – це перші три завдання, потім текст і потім past reading questions. Ось більш крупніше, щоб краще було бачити. І так, ще раз, значить, ми працюємо, пропрацьовуємо перше завдання дуже швидко, ми налаштовуємося на жанр, на тематику, про що буде йти мова. Друге вже після skimming, друге та третє завдання. Yes, no questions, matching paragraphs. Знову ж таки, в нас ще є поради, як виконується multiple, for example, matching. Теж звертаємо на це увагу. Потім ми пропрацювали більш активно і детально з текстом і виконуємо наступні завдання. Значить, четверте завдання – це вже таке більш серйозне, вимагає детального ознайомлення з текстом. Ми головне – працювати разом. Разом. Хто, як, чому це правильно, чому це неправильно. І ми після кожної вправи ми завжди проговоримо, що ми робимо і навіщо ми робимо це. П'яте завдання – це знову ж таки пошук ключових фраз, синоніми, paraphrasing – це теж дуже важливо, не тільки для завдання з читання. Далі, більш завершуючи, хочеться сказати, що головне в нашій справі – це мати час. І якщо в нас є достатньо часу, то з текстом працювати треба довго і багато. Якщо в нас є час, ми можемо працювати дуже добре і дуже багато. Ще раз хочу сказати, в нас вікова, така прекрасна вікова категорія підлітки, вони дуже творчі і цікаві, якщо їм матеріал буде цікавий, вони із задоволенням це роблять. Вони самі можуть надати list of keywords, ключові слова, вони самі можуть посперечатися з автором підручника. Вони можуть summary, такі підсумки підвести, там свою точку зору виказати, це теж важливо. Вони можуть вигадати самі comprehension questions, запитання для розуміння і поділитися ними з своїми однолітками. І, звичайно, письмові завдання теж можуть бути. І це і рев'ю, і письмо до редактора, це може бути якийсь лист. Це теж і багато-багато іншого. Це декілька ідей. Підводячи підсумки, ще раз. Що є найголовнішим при навчанні читання? Підбір тексту, вибір. Довжина, не більше однієї сторінки. Він має бути цікавий. Ну, звичайно, він має бути різних жанрів, різної тематики. Не більше 20% нових слів та автентичний. Тестування – це не навчання. Будь ласка, не намагайтеся їх якнайбільше. Це чисто механічний такий спосіб там поставити точечки, але вони, якщо вони не проговорять цей алгоритм, це не буде мати значення. Система. Нам дуже важливо працювати в системі. Так, це починати треба, звичайно, навіть не в 11 класі. Систематично ми розвиваємо вміння та стратегії. Систематично.
Навчання визначення ключових слів, фраз, міні-перефразування – це взагалі важливо для будь-яких екзамінів, для будь-яких видів завдань. Обґрунтовувати свій вибір. Коли ми кажемо про алгоритм, вони автоматично мають зрозуміти, зробити це швидко, а поки ми вчимось, ми робимо ці алгоритми, тому вони мають проговорити. Я обрав саме такий варіант, тому що, спираючись на текст, тут можна і підкреслювати, і проговорювати, і прочитувати. І, звичайно, мотивація. Все має бути у задоволенні. Вони не мають боятися помилятися. Коли ми помиляємось, ми вчимось. Але прийти вже на екзамен з впевненістю, що все в них добре, вони все знають. Вони вже передивилися демонстраційний тест і сказали, що десь щось не так, там все просто. Тому ми їх тренуємо, вони всі алгоритми знають, стратегії знають, воно автоматично все вже працює, і вони приходять на екзамен із задоволенням від свого результату, що вони натреновані, і в них все буде добре. На цьому в мене все. Може, є якісь запитання? У чаті поки що немає ніяких запитань. Колеги, включайтеся, якщо хочете задати запитання, або запишіть своє запитання у чаті. У нас є 5 хвилин на запитання та відповіді. Дякую. Поки що ніяких запитань не з'являється. Дякую, пані Вікторія, за ваші ідеї, які використання яких обов'язково стануть у нагоді для ефективної підготовки до складання національного мультипредметного тесту. Рухаємося далі. Дякую. Сертифікований екзаменатор ЗНО з англійської мови у складі комісії Київського регіонального центру оцінювання якості освіти під час перевірки завдання з розгорнутою відповіддю у частині письмо, вчитель англійської мови, спеціаліст вищої категорії, вчитель-методист спеціалізованої школи номер 173 Солом'янського району міста Києва Вітковська Людмила Володимирівна додасть ще кілька порад щодо стратегії виконання завдань з читання. Пані Людмило, запрошую. Вітаю, колеги. Сьогодні я поділюся з вами своїм досвідом підготовки учнів до виконання тестових завдань, ЗНО, НМТ, а саме завдання на заповнення пропусків у тексті. Насамперед хочу зауважити, що я ніколи не змішую всі завдання разом, не готую учнів до різних завдань одночасно. Я протягом певної кількості занять, протягом певного періоду працюю над одним видом завдань, для того, щоб діти звикли до вигляду завдання, щоб могли запам'ятати кількість, наприклад, зайвих опцій, щоб могли запам'ятати особливості даного виду завдання та алгоритм дій саме з цим завданням. По-друге, я люблю цей вид завдання, а так як він є вже не суто читанням, а поєднує читання та граматику. Так як ми маємо справу з зламаними реченнями, які треба відновити, з опорою на всі граматичні норми побудови речення. Тому акцент на граматику тут уже досить великий. І завжди порівнюється завдання з пазлами, основним принципом яких є те, що вилучена частина має ідеально лягти у пусте місце, у пропуск. І, до речі, з досвіду хочу сказати, що про це треба нагадувати дійсно дітям, так як іноді вони пам'ятають узгодити початок співпадіння, де співпадають текст та вилучена частина, і забувають подбати про продовження. А там може бути якийсь уже треп. Так, вони про це іноді забувають. Тож, починаємо ми роботу зазвичай класично з налаштування мозку на певну тематику, на очікування певного лексичного наповнення тексту. Для цього ми читаємо заголовок і робимо своє уявлення про і про жанр, і про текст, і про напрямок. Він може бути про психологію, він може бути про історичні місця, він може бути просто сторі.
Заголовки можуть бути досить прості, зрозумілі, але іноді заголовки бувають більш складні і можуть бентежити учнів. До прикладу, ось цей заголовок не раз бентежив моїх учнів. Але це гарний заразок і гарна можливість потренувати, по-перше, навички словотворення, які допомагають зрозуміти значення слів, а також правила утворення словосполучень. Ми бачимо гарний зразок, словосполучення іменник плюс іменник, і ця навичка важлива для всіх завдань НМТ, до речі. Дивлячись на цей заголовок, ми робимо висновок, що мова йтиметься про тих, хто усувають, прибирають якихось змій. І говоримо дітям, що яких змій тут не суттєво, не зважаємо на це, не панікуємо. Іноді заголовки не відсутні до текстів, тоді пропоную не повне skimming, а початок тексту. Як правило, 1-2 рядки достатньо для того, щоб зрозуміти, про що йтиметься в тексті. Перед вами зразок одного із попередніх ЗНО, де ми бачимо, що йтиметься в тексті про якогось інженера на прізвище Шнулер, який в 2007 році вирушив у подорож на човні, і одного дня, далі ми розуміємо, що продовження буде про його пригоди, що з ними сталося на воді того ж дня. Ще один зразок тексту, де відсутній заголовок, першого рядку достатньо, щоб зрозуміти, якого спрямування текст. І навіть якщо діти ще не пам'ятають слово conservation, таке може бути, наступні слова допомагають зрозуміти, що йтиметься про природні ресурси, про тварин, про їхній захист, про людей, про активістів, які цими були займатися. Це є слово movement. Після того, як ми заспокоїли себе, налаштували на певну тематику, я не пропоную працювати з текстом, ми починаємо аналізувати опції. Яким чином? Ми розглядаємо початки опцій, які в нас запропоновані, для того, щоб засувати, на які граматичні структури ці речення, на які типи речень, знаходимо між ними спільне та відмінне. До прикладу, бачимо вилучені початки речень, але серед них ми також бачимо, які схожі частини. Бачимо кілька речень «хі», бачимо кілька речень «королева», бачимо кілька речень «не про людей». Тобто це перший огляд опцій, досить загальний. Може бути список з усіх опцій на INFORMS. В даному випадку ми обов'язково згадуємо і проговорюємо з учнями правила, які ми знаємо про INFORMS. Що це могло би бути? Це може бути частина присудку в continuous, і таке було в завданнях цього формату ЗНО. Це може бути дієприсівниковий зворот, роблячи щось, і це також зустрічалося. Це може бути герундій, можливо, після якогось прийменника. Теж може бути. І це може бути reduced relative clause. Це дуже типово для цього вид речення, для цього типу завдань. Говорячи про reduced relative clause, завжди нагадую і наполягаю на тому, що в українській мові ці підрядні речення не будуть reduced. У них має бути чітко вжитий займенник. Який, яка, яке, які щось роблять. І саме так завжди наполягаю, щоб діти сприймали і перекладали ці типи речень. Може бути ось такий варіант. Дивимося на початки опції, на початки цих вилучених частин, і бачимо, що ймовірніше за все ми матимемо справу з relative clauses, але при цьому треба пам'ятати, що who та where можуть бути питальними словами в підрядних реченнях в непрямій мові, що that може бути займенником, а може бути сполучником що. Повторюю, що who і that, я наполягаю, щоб перекладали саме яке, яка, яке, і не плутали з що або хто, тому що то буде зовсім інший тип речення. Мій улюблений варіант – це коли початки абсолютно різні, тоді нам легше знайти спільне і відмінне, і доведеться обирати серед невеликої кількості опцій під час уже самого читання. Ми бачимо кілька опцій which, лише дві, до речі. Бачимо дві опції how. Бачимо кілька початків, які починаються з дієслів, які є присудками. Відповідно до них обов'язково має бути підмет. Оце той пазл, про який я вже згадувала попереду. Є одна опція на INFORM, by doing, тобто роблячи щось. Ми ці речі проговорюємо з дітьми.
Після того, як ми кинули оком на початки речень, з'ясували, з якими конструкціями, ймовірно, ми матимемо справу, ми починаємо вже ретельно перекладати всі опції, тому що нам треба зосередитися на ідеї, на змісті цих вилучених частин. Але перекладаємо ми не від A до H, а перекладаємо саме за схожістю. Якщо в нас, наприклад, дві опції which, ми починаємо переклад з них. Здається, що дві схожі опції, але граматична оцінка цих частин показує, що це різні частини, тому що опція B з присудком carry говорить про те, що which, займенник which відноситься до іменника у множині. Опція D присудок вказує на те, що він узгоджується з підметом в однині. Отже, коли будемо працювати з текстом, попереду йтимуть підмети, іменники, які відповідають одниній множині, і буде дуже легко обирати. Бачимо дві опції how. Вони теж різні. Опція «і» – у нас прямий порядок слів, отже, ми маємо справу з підрядним реченням, ймовірно, з непрямою мовою. Опція «H» – ми маємо справу з зворотнім порядком слів, отже, ймовірно, це пряме питання, яке логічно має завершуватися знаком питання. Пунктуація має значення, і про це ми також з дітьми завжди говоримо. Ще один зразок, ще один варіант. Бачимо три опції who. Звертаємо увагу, що дві з них схожі, бо дієслово узгоджується з одниною, і один із них узгоджується з множиною. Теж вибір стає простішим після такої оцінки. Опції C та F схожі тим, що починаються з that, але насправді це абсолютно різні конструкції. Опція C – that є займенником, є підметом, і дивлячись на дієслово на присудок come, ми при перекладі, не забуваємо, що це ми вже працюємо з перекладом, ми перекладаємо зразу ж правильно, які приходять. Ми вже розуміємо, що йдеться про множину, і перекладаємо вже правильно, щоб запам'ятати ідею цього кусочка речення. Бачимо опцію F і розуміємо, що that є сполучником, що, не який, і далі йде підрядне речення. А ще один зразок, знову ж таки, порівнюємо початки, бачимо чотири речення на that, порівнюємо і розуміємо, що вони теж відмінні. Опції A та F, that є з підметом, з присудками в різних часах, звертаємо увагу на часи, вони також мають співпадати. Наприклад, опція A з past perfect має обов'язково співпасти з іншими минулими часами в контексті і бути... Легко має доводитися, що ця дія передує іншій минулій ситуації, іншим діям. А дві інші опції B та C, that є сполучником, що, після якої йде підмет, присудок, і звертаємо увагу на підмети, вони також відрізняються. Snake – множина, snake – однина. І тут ви бачите, я ще обвела разом з артиклем, тому що завжди коментую з дітьми значення артиклів. Вони дійсно мають значення. Артикль в даному випадку не стосується якогось специфічного вживання, як то географічних назв, чи чогось унікального, чи єдиного самороді. Тут у нас базове правило про артиклі first and second mention. І артикль де відповідає за second mention. Відповідно, попереду був first mention. Тому дуже легко буде з'ясувати, чи це були змії, чи змія. Оці граматичні ознаки допомагають нам швидше зупинитися на кількох опціях і далі вже... методом перевірки, ми його підбираємо, вставляємо в текст і перевіряємо на правильність наш вибір. Зеленим кольором я продемонструвала ще важливі моменти, які обов'язково треба узгоджувати при роботі з таким завданням. Це займенники, особові займенники в називному відмінку та в об'єктних відмінках. Це присвійні займенники, які зрозуміло мають відноситися до попереду вжитих іменників і співпадати з ними. А також нагадую дітям, що не дуже логічно на початку абзацу вживати речення з займенниками. Ну, це просто класика, це не зовсім логічно. Тому не очікувати їх на початку абзаців. До речі, займенники треба контролювати не лише аналізувати, помічати, контролювати не лише в вилученій частині, а й в загальному тексті, тому що може бути у вилученій частині іменник, а в загальному тексті відповідні займенники. Цей пазл має сходитися. Також туди відносяться обставини місця, такі як there, here. Ми маємо бути певні, що ми розуміємо, про яке місце йдеться, якщо ми обираємо цю опцію. Отже, ми переклали опції, проаналізували схожі відмінне. Окрім цього, я завжди рекомендую помічати якісь особливі деталі. Що я маю на увазі? До прикладу, знову зразок з попередніх років ЗНО. He added
зрозуміло, що ми маємо усвідомлювати, хто такий he, отже, попереду йдеться про якогось чоловіка. І розуміємо значення такого простого reporting verb, як added, додав. Якщо якийсь чоловік щось додав, то цей чоловік мав попереду щось інше сказати. При перекладі цих опцій ми маємо це, на цьому акцентувати увагу, ми маємо помітити ці важливі речі. Наприклад, може бути абревіатура згадана в вилученій частині. Звертаємо на неї увагу, вона може стати нам в нагоді. Бачимо ITV, розуміємо, що зв'язано з телебаченням, ймовірно, припускаємо, телевізійний канал. Дивимося на слово another, згадуємо його значення, нам це, до речі, важливо і для use of English grammar, згадуємо значення, плюс ще один. Отже, попереду мало бути згадана ще якась, ну, в даному випадку, нагорода. А ще зразок опцій з іншого ЗНО. Слово also, linker also, його функція – додавати інформацію. Отже, схожа інформація, однорідна інформація була згадана попереду. Розуміння цього допомагає зробити вибір, особливо в наукових текстах, науково-популярного характеру. Вони дійсно є нелегкими, але там немає складності, якщо ти розумієш, особливості отаких невеликих, абсолютно зрозумілих речей. Якщо є, зустрічаються лапки, звертаємо увагу на якийсь меседж в лапках, тому що якщо в контексті, в абзаці будуть ще одні лапки, їх легко буде між собою порівняти, співвіднести, і вони також можуть стати в нагоді. Це може бути власні назви, як то географічні назви. Якщо United States, навколо ми можемо очікувати щось American. Якщо конкретна назва озера, як в даному зразку, поряд можуть згадуватися інші озера. Ці ознаки треба помічати, коли ми читаємо опції та перекладаємо їх і аналізуємо схоже та відмінне. Ну і далі ми, звичайно, переходимо до читання. Але, тим не менш, я не кажу читати повністю текст, ми не переходимо до повного скенінг. Я завжди рекомендую задля економії часу зосереджуватися на найближчому оточенні пропуску. Зрозуміло, що під час виконання онлайн-тесту ми не читаємо собі в голові англійською мовою, щоб потім це перекладати. Ми зазвичай сприймаємо вже зразу рідною мовою контекст, зміст і ідею тексту. Отже, ми зосереджуємося на найближчому оточенні, на ключових словах, ігноруючи деталізацію, надмірну деталізацію. Ось у вас зразок з ЗНО, ми вже бачили ці опції, початки речень вилучені, ми вже пам'ятаємо, що ми проаналізували опції, бачимо абзац, в якому пропуски. В одному абзаці, до речі, аж три пропуски. Якщо вилучені початки речень, логічно переглянути попереднє речення. Отже, 20-й пропуск, як ми працюємо? Ми зосереджуємося на ключових словах, не засмічуючи наш мозок зайвою інформацією. Ця нагорода є новою нагородою. Далі пропуск, кома, на яку ми теж зважаємо, кома може відділяти різні речення між собою, ну, якісь підрядні частини, або може уточнення просто відділяти. Ми бачимо, що маємо справу з уточненням, одна з телевізійних компаній. І згадую, що під час оцінки опцій ми бачили, що зв'язане з телебаченням. Дивимося на опцію D, підставляємо, перевіряємо, де award відповідає займеннику it, ITV – це television company, і якщо ми починаємо рухатися до наступного речення, а ми око наше падає знову ж таки на абревіатуру ITV, що дуже нас підтримує у розумінні, що ми зробили правильний вибір. 21-й пропуск. Ми бачимо, що йому передує досить довге речення. Якщо на ньому фокусуватися дуже детально, у нас є ім'я, яке нам вже не знайоме, у нас є рік, у нас є країна, у нас є інші слова з великої літери. Намагаємося все-таки зловити ключове. Якийсь чоловік, неважливо його ім'я, сказав. І далі в лапках, про що він говорив? Про церемонію. Він дав їй оцінку, що вона була чудовою. І згадуємо, що серед опцій, коли ми оцінювали і аналізували опції, ми бачили також reporting verb додав. Тому співвідносимо. Чоловік, he, сказав, додав, про церемонію, ставили, перевірили, і пазл в кінці також зійшовся. Ми маємо is, said, пасивний присудок, який абсолютно співпав граматично. Наступний пропуск, 22-й пропуск. Дивимося на речення попереду, ловимо основну ідею. Перший переможець був тім чи том, винахідник чогось, наступне речення, бла-бла-бла, футболіст Девід Бекхем теж отримав нагороду. Отже, ми маємо справу з двома нагородженими, з двома нагородами. Згадуємо, що під час читання опцій ми бачили ось це слово another award, ще одна нагорода. Підставляємо, перевіряємо себе, перевіряємо за часовими
формами, минулий час співпадає, зміст співпадає. Ми молодці. Ще один зразок, ще одного ЗНО попередніх років, де вилучені вже кінцівки або середини речень. Знову ж таки, пам'ятаю, що ми вже оцінили і повністю опрацювали опції. Дивимося, що 34-й пропуск досить далеко в абзаці, йому передують аж 4 рядки. Читати детально весь текст, зважаючи на слова там vast, комусь там face буде проблемою, комусь enormous, continent sized, буде купа ще інших слів, які можуть уже через новизну створювати додатково стресу, починаємо все-таки з найближчого оточення, з найближчого логічного оточення. But, але не було нічого схожого на kilosmog. Kilosmog, розуміємо, що це іменник, після іменника хочеться поставити запитання «який?». До речі, в таких випадках я пропоную дітям ставити запитання до пропущеної частини, спробувати відчути, якої інформації не вистачає. Отже, саме питання «який?», згадуємо, що ми вже знаємо, що «який» англійській мові – це або «that», або «which». Дивимося на наші опції, серед них було багато «that» і одне «which», але всі «that» при нашій оцінці опцій були «що», а не «який». Вони всі були сполучником. Отже, одна опція «який» залишається «і». Вибираємо «і», підставляємо, перевіряємо. «Kilosmog» – «тисячі смертей», співпадає за змістом, співпадає за часом, was, cost. Переконуємося, що ми зробили правильний вибір. Пропуск 35. Сполучені Штати мали такі великі ресурси. Я завжди ще питаю іноді, а як можна продовжити? Що проситься у продовження? Такі ресурси що? І, до речі, хочу вам зауважити, колеги, що варіанти such, прикметник, іменник, that, so, бла-бла-бла, that, це типове завдання, типовий випадок у таких завданнях, тому можете з дітьми також це проговорювати, цю конструкцію. Вона зустрічається не один раз. Таким чином ми доходимо, що у нас є лише одна ця опція звич, так? А в 34-35-му бачимо 4 опції Z, але ми згадуємо, що в них була, між ними була відмінність, тому що ми аналізували їх на початку. Опція B – теперішній час, опція D – майбутній час, і лише дві опції C та F містить минулий час, а в нашому реченні the US had – минулий час. Ми дивимося тепер на пазл, який має зійтися в продовження, і воно має пасувати далі продовженню з that і далі з реченням. У нас є варіант imagine, у нас є варіант happen. Happen that неможливо. Imagine that – дуже можливо. Підставляємо, перевіряємо, читаємо, перекладаємо. Переконуємося, що зробили правильний вибір. Тобто не треба 100 разів перечитувати всі опції спочатку, не треба читати повністю поданий нам абзац. До речі, я повернуся ще на попередній, я не прокоментувала ще одну річ. В першому реченні, до речі, було «is a new one». Теж мої спостереження і досвід і екзаменатора, і вчителя, який постійно готує учнів до екзаменів, рекомендую обов'язково звернути увагу учнів на займенник one і умноженні ones, тому що вони не завжди його бачать, відчувають і відповідно розуміють, до чого воно відноситься. Як підсумок, можемо побачити такий алгоритм дій, пам'ятку учням, про що пам'ятати, в якій послідовності працювати. І, звичайно, ще раз нагадую, що має бути обов'язково пазл, співпавший з обох кінців, що у випадку складного вибору обов'язково не зациклюватися, а рухатися далі, таким чином звужувати коло вибору і повернутися вже після завершення тексту, повернутися до складного моменту одного чи двох, які були. І важливо пам'ятати, що в часі ми обмежені, що треба працювати раціонально, і саме, як казала пані Вікторія, алгоритм дій, дисципліна, одинаковий порядок, набивання руки на одинакових завданнях, на одинакових принципах дуже допомагають зекономити час і бути успішним. Ось такі практичні поради з мого боку. Якщо є якісь схожі приклади, рекомендації чи, можливо, питання, будь ласка. Шановні колеги, у нас є 5 хвилиночок на запитання. Якщо є, повторююся, надрукуйте їх у чаті або озвучте.
Так, у чаті. Все зрозуміло. Дуже дякую. Дякую, пані Людмила, за ґрунтовне пояснення стратегій, які ви пропонуєте для підготовки учнів до ЗНО та НМТ. Якщо говорити про частину використання мови, то всі стратегії, якими поділилася пані Вікторія та пані Людмила, можна сміливо застосовувати для виконання завдання з лексики та граматики. Тому зараз ми на цьому зупинятися не будемо, тому що все абсолютно вже прозвучало. Запрошую зараз до слова методиста науково-методичного центру гуманітарної освіти та виховання Інституту післядипломної педагогічної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка, учителя французької мови, спеціаліста вищої категорії, учителя-методиста спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 49 з поглибленим вивченням французької мови Шевченківського району міста Києва Виноградову Надію Іллівну. Пані Надія поділиться лайфхаками щодо французької мови. Bonjour, bonjour à toutes et à tous. Доброго дня всім. Дуже рада бути з вами, ділитися такими невеличкими своїми напрацюваннями. Я б хотіла почати свій виступ, підтримуючи виступаючих, які до мене ділилися своїми цікавими наробками. Цитатою Марка Тулія Цицерона: «Порядок найбільше допомагає ясному засвоєнню». Тобто дуже багато вже говорили безпосередньо про те, що має бути певний алгоритм дій. І коли цей певний алгоритм дій є, то, звичайно, наші випускники і випускниці обов'язково досягнуть успіху при здачі цього тесту. Я хочу зупинитися на ефективній підготовці до складання НМТ. Звичайно, мають бути базові знання. Найкраще, якщо є сертифікований, підтверджений або не сертифікований рівень B2. Але принаймні для того, щоб насмілюватися здавати цей тест, цей іспит, необхідно мати хоча б принаймні рівень B1. Другий момент, який дуже важливий, те, що є у нас певний зміст завдань блоку НМТ, який відповідає чинній програмі ЗНО з кожної мови, відповідно французької мови. І програма ЗНО попередніх років містить вимоги до рівня загальноосвітньої підготовки учасників та учасниць та конкретизує, що повинен знати та вміти випускник або випускниця навчального закладу в межах визначених тем та розділів. Про що тут йдеться? Про те, що учні або учениці мають бути підготовлені заздалегідь і працювати протягом попередніх 11 років наполегливо для того, щоб все ж таки насмілюватися здавати цей іспит. Загальні стратегії або стратегії генеральні. Звичайно, перш за все треба ознайомити наших випускників випускниць з загальним форматом НМТ. Для французької мови це особливо актуально, тому що в попередніх ЗНО у нас не було завдань на встановлення відповідності. Тобто було завдання з вибором однієї правильної відповіді, було завдання на заповнення пропусків. І знову ж таки, розподіл матеріалу між цими завданнями був не такий, як в НМТ 2023. І щоб не бути голослівною, я якраз на сьогоднішній момент працюю з 11 класами, і тест з'явився тільки в нас в п'ятницю з французької мови, демонстраційна версія, я попросила їх, своїх учнів, учениць, виконати завдання, не попереджаючи про формат та тип завдань. І ось, коли я вже з ними спілкувалася, то виявилося, що саме те, що вони не були ознайомлені з типом завдань і, відповідно, були нові типи завдань, викликало найбільше складнощів. І це саме ті діти, які мають сертифікований підтверджений рівень B2. Значить, через очок, тривалість. Це 60 хвилин, тому дуже важливо розрахувати час, типи завдань, завдання з вибором однієї правильної відповіді та завдання на
І тут ми маємо сказати, що в нас є 4 поданих завдання, ну, відповіді. Завдання на встановлення відповідностей та завдання на заповнення пропусків у тексті. Обов'язково звернути увагу на те, що є наявні зайві варіанти. Переходимо до частини читання. Compréhension des écrits. За моїм таким досвідом, коли ми попередньо ознайомлюємо з основними типами формулювання запитань до текстів наших дітей, то це значно полегшує їм роботу і знімає стрес. А що це означає? У нас у всіх є свої типові завдання до текстів. Ну, ось візьмемо до прикладу. Quel est l'objectif de ce texte? Яка ціль цього тексту? Que signifie l'expression? Що означає вираз? De quoi s'agit-il dans ce texte? Що йдеться в цьому тексті? Quel est le sujet? Яка тема цього тексту? Avec quel but? З якою ціллю? І так далі. Знову ж таки, те, що стосується читання, і коли ми ознайомлюємо з завданням, починаючи з запитання до тексту, то це дає можливість значної економії часу. Я взяла декілька прикладів з попереднього ЗНО. Ось, наприклад, у нас є текст. Якщо ми починаємо з питання «Dans quel secteur voulait travailler l'auteur du texte?», в якому секторі хотів працювати, ну, хотіла в даному випадку авторка тексту «L'éducation, la médecine, psychologie и le ménage». Дуже легко обрати відповідь «La médecine, медицина», прочитавши тільки перший рядочок у віці 13 років «Я захотіла стати медсестрою». Наступний приклад такого ж плану. Знову ж таки, ми бачимо червоним виділену ту частину тексту, яка дає нам можливість вибору правильної відповіді. І уже приклад з НМТ цього року. Це якраз у нас завдання на встановлення відповідностей. Знову ж таки, ми бачимо, що за допомогою лише тільки оцієї частинки тексту ми можемо обрати правильну відповідь і відповідність. Наступна стратегія. Звичайно, ще разочок хочу сказати, що ми не можемо підготувати нашого випускника-випускницю за 2-3 місяці до цього важливого іспиту, тому наше завдання направлено на те, щоб повторити та розширити наш словниковий запас, тобто ревізіон du vocabulaire. Тут я б хотіла зупинитися дуже коротко на методиці інтервальних повторювань. Цей метод дозволяє скоротити час тренування і при цьому отримати гарний результат. Якщо потрібно повторити або вивчити за короткий період великий обсяг лексики, то треба користуватися цим методом інтервального повторювання. Чому цей метод є дієвим? Річ у тому, що людський мозок влаштований так, що інформацію, до якої він звертається кілька разів протягом певного періоду часу, краще запам'ятовується. І ось тут представлено чіткий алгоритм дій та інтервалів повторення. Тобто спочатку ми обираємо слова, повторюємо їх, а потім з певним інтервалом година, 8 годин, 24 години і так далі, та знову ж таки повторюємо або за допомогою карток, або за допомогою безпосередньо цифрових технологій. Зупинимося на мовному інвентарю граматиці. Знову ж таки, граматика, ми піддаємо її ревізію. Основними темами граматичними це є артикль, займенник, прикметник та дієслово. Артикль, пронон, аджектив і верб. Ну і тут представлені основні граматичні теми, які стосуються артикля, прикметника і займенника.
Звичайно, найскладнішим є дієслово, і тому тут доцільно виділити 4 основних напрямки, коли ми працюємо над дієсловом. Це дієслівне керування, коли в нас дієслово вимагає певного прийменника, «Obliede faire quelque chose», «commencer», «à faire quelque chose», «se mettre», «à faire quelque chose», etc. Ну і уживаніші дієслова, наприклад, «vouloir», «voir», «commander», так далі, старі дієслівні вирази та дієслівні часи. І я б хотіла поділитися такою невеличкою наробкою, це швидше спрацьовує як тренінг для того, щоб повторити найвживаніші часи. Коли ми просто обираємо дієслово будь-яке, наприклад, це дієслово «фер», в французькій мові відмінювання досить складне, обираємо час, обираємо особу, пропонуємо нашим випускникам, випускницям поставити це дієслово в запропонований час. Таким чином відтреновуються всі наші конструкції основні, а потім, знову ж таки, пропонуємо їм заповнити пропустки у тексті всіми дієслівними конструкціями. Але хочу звернути вашу увагу, якщо ми подивимося попередній слайд, у нас було там 12 форм, а пропонуємо ми 10 речень. Чому? Для того, щоб наші шановні випускники могли звикнути до такого формату, коли є обов'язково декілька зайвих варіацій. Найпоширеніші помилки. Ну, найпоширеніші помилки – це, знову ж таки, з досвіду. Це там, де найбільше виникає складнощів. Це імператив, наказовий спосіб, ад'єктив, посесів, постійні прикметники, пронум, персонель, особові займенники і так далі. Мовний інвентар або лексика. Наше завдання з вами полягає, звичайно, в повторенні лексики і в розширенні словникового запасу. Такі два напрямки є розширення словникового запасу. Це за рахунок запозичених слів, що вживаються в українській мові. І тоді ми спираємося на мовну загадку та співставлення значень слів. І робота над збільшенням словникового запасу за рахунок спільнокореневих слів. Це вправи на розпізнавання спільнокореневих слів та вправи на словоутворення. Тепер я б хотіла зупинитися на таких практичних моментах. Розширення словникового запасу за рахунок запозичених слів. Ось, наприклад, проаналізувавши лише тільки, це другий такий відривочок, проаналізувавши лише тільки перше завдання НМТ 2023 і порахувавши кількість слів, виявилося, що на 200 слів, значущих слів, 40 слів якраз припадає на цей лексичний обсяг. Обсяг там, де діти можуть здогадатися про значення цих слів. І тут я б хотіла відмітити, що є слова, які легко розпізнаються, наприклад, там «анкіаналь», «аматеріель», «амотер», «актив». А є слова, які начебто не складні, наприклад, «льотантісіти», «автентичність» або «ляжан» як «агент», але вони дуже часто викликають складнощі через особливу фонетичну і звукову забарвленість. Робота над збільшенням словникового запасу за рахунок спільнокореневих слів. І тут пропонуються наступні види робіт, я зразу буду перекладати. Перша вправа, наприклад, знайти в цьому списку 5 слів спільнокореневих. Друге – знайти зайве в кожній родині слів. В кожному списку слів треба утворити 2 різні сім'ї слів. І тут ви бачите, що є певна співзвучність, тому що слова схожі між собою за коренем, але вони належать до рідних
родин. Четверте – це треба знайти дієслово спільнокореневе. І п'яте – треба утворити спільнокореневі слова, додаючи префікси або суфікси. Також доречно для розширення словникового запасу працювати над словоутворенням і над табличками. Наприклад, номіналізаціон, таким чином у нас утворюються іменники жіночого, чоловічого роду від дієслів. Наприклад, ми беремо дієслово «ентердір» – «забороняти», і за допомогою суфікса «сьон» додаємо, і в нас виходить слово «ентердіксьон». І тут ціла низка прикладів. Знову ж таки, префіксація. В даній таблиці ви можете бачити префіксацію прикметників. Є префікси, які виражають ідею заперечення, наприклад, префікс «а». Тому, додаючи їх, ми маємо утворювати антоніми. Наприклад, «нормаль» – «анормаль». «Possible» – «impossible», «lisible» і «lisible». І інші префікси, теж дуже частотні. І після опрацювання з цими таблицями, знову ж таки, ми можемо запропонувати наступні вправи. Знайти іменник, який відповідає поданому дієслову за допомогою суфіксів «ashti», «ur», «sion», «mon», і знайти прикметник за допомогою префіксів. Таким чином, роблячи підсумок, для ефективної підготовки до складання НМТ французька мова і будь-яка інша мова необхідно мати чіткий алгоритм. Я абсолютно погоджуюсь зі своїми колегами. Перш за все, це чітке уявлення про формат НМТ, тобто про завдання, про їх кількість, про розрахунок балів, повторення основних граматичних структур та понять і повторення та розширення лексики. Звичайно, все це ми робимо на рівні володіння мовою, бажано B2, ну, можна B1. І тренуємося, тренуємося, тренуємося. Merci beaucoup de votre attention. Дуже дякую вам за увагу. І жатам в окістю. Чекаю на ваші питання, якщо вони є. Поки учасники думають над запитаннями, пані Надії, я просто закохалася в вашу французьку. Дякую вам за те, що акцентували увагу доволі важливо на змінах у форматі саме для французької мови, тому що вони в єдиному предметі, це саме французька мова, відбулися у тесті. За вашу пропозицію використання методики інтервальних повторень, тому що немає значення, про яку мову ми говоримо, до якої мови ми готуємо, всі поради є універсальними, і немає значення, чи це англійська, чи це німецька, чи це французька. Звісно, що є особливості у кожної мови, але стратегії підготовки практично до кожної мови є універсальними. Дякую вам. Дякую чи виникли вам. Запитання? Немає в чаті запитань, ніхто не включається. Отже, запрошую ще до слова екзаменатора DST іспиту на німецький мовний диплом на рівень B1, учителя вищої категорії, вчителя німецької мови, спеціаліста вищої категорії, перепрошую, спеціалізованої школи номер 40 з поглибленим вивченням німецької мови Святошинського району міста Києва. Перепрошую. Ага, все, вимкнули звук. Чорну Віту Валеріївну. Пані Віто. Шановні колеги, всіх дуже рада вітати з сьогодні на нашому марафоні. Зараз я підключу демонстрацію екрану, щось не розкривається ще раз. Не хвилюйтеся, так, спробуйте ще раз. Є, на повний екран, все добре. Все добре, тільки я
Не знаю, як воно буде переключати. Спокійте. Ага, є, добре. Я всім ще раз доброго дня, добрий день. І сьогодні я спробую проаналізувати і, можливо, дати якісь поради для колегам, які працюють в 11 класах, і діти, чиї учні, чиї, яких будуть складати в цьому році НМТ. Звичайно, ми орієнтуємося в першу чергу на сьогоднішній день на демонстраційний варіант, тому що вже відомо з цього варіанту, відомо, які будуть завдання, і це полегшує нам з вами, напевно, в більшій мірі роботу, тому що ми можемо використовувати матеріали минулих років, оскільки, наприклад, з німецької мови тести завдання не змінилися, тобто є велика кількість пробних завдань на в різних ресурсах, де які можна використовувати для роботи з дітьми і для якби тренувань, скажімо так. Але і сьогодні я хочу пройтись по всіх завданнях, які є в демонстраційному варіанті, і, можливо, якісь поради від мене ви почуєте, те, чого ви, можливо, не знали. Хоча я думаю, що люди, які мають великий досвід підготовці до ЗНО минулих років, звичайно, мають і свої напрацювання. Я буду рада, якщо ви в запитаннях або в якихось коментарях зможете також поділитися своїми ідеями. І так, загальна кількість завдань з німецької мови 32. 5 завдань з вибором однієї правильної відповіді із 4 варіантів, з 4 опцій, 11 на встановлення відповідності і 16 завдань на заповнення пропусків у текстах. Я хочу зауважити, що, звичайно, до цього року, до 2023 року, до НМТ, ми мали справу із друкованими варіантами. Тобто діти виконували завдання на паперових носіях. І, на мою думку, виконання онлайн-тесту і виконання завдання на папері, воно значно відрізняється. Тому що на папері, ну, так як ми працюємо, наприклад, я працюю з дітьми, і ми тренуємося на уроках, коли ми виконуємо на паперових носіях, діти мають більше можливостей, наприклад, працювати з текстами, працювати з ключовими словами, працювати з якимись, тобто вони мають можливість робити нотатки, закреслювати вибрані відповіді і так далі. Тобто тепер їм прийдеться це або робити на черновичках, або робити це все візуально, ну, якби по ходу вони це можуть зробити тільки бачачи це все на екрані. Окрім того, я пробувала наш демонстраційний тест робити онлайн-режимі. І, звичайно, що є трошки нюанс, коли ми, наприклад, обираємо відповідь, то нам потрібно спочатку, дітям спочатку потрібно виконати це, намітити цю відповідь собі вже заздалегідь, а потім її обирати. Тому що коли ми натискаємо на вибір відповіді, то випадає велика, ну, якби весь перелік цих опцій, і вони частково закривають оцей текст, і саме завдання. І це є, ну, я вважаю, що це для дітей може бути такою трошки проблемою, щоб вони правильно натиснули, правильно обрали і так далі. Ну, звичайно, можна зараз тренуватися, поки в нас є час, і на паперових носіях також, але можна і використовувати тести минулих років, я вважаю, які є онлайн-тестами, наприклад, на ресурсах, на освіта.ua є онлайн-тести, ми знаємо, і так далі. Значить, я от хочу перейти тепер до завдань самих. Ми маємо 6 завдань з німецької мови. Перше завдання – це завдання на встановлення відповідності. Ми маємо 5 коротеньких текстів і маємо 8 варіантів заголовку. Особливість цього завдання полягає в тому, в першу чергу, що текстів 5, а заголовків 8. Тобто повинні залишитися заголовки невикористані. І, як правило, в такому завданні
заголовки є схожі. Тобто ми спочатку діти повинні прочитати самі заголовки від А до Х. І ми бачимо отут на екрані справа. І потім, читаючи текст, підбирати собі заголовок. Якщо проаналізувати, подивитися на ці заголовки, то можна побачити, що є декілька заголовків на одну і ту ж тему. Тому треба, звичайно, дітям пояснити, нашим учням пояснити, що не потрібно вибирати, звичайно, перший, який трапився на очі на цю тему, а потрібно добре подумати. Хоча таке завдання є завданням глобального розуміння прочитаного, але все рівно треба читати досить детально, тому що, на мою думку, в таких завданнях відповідь в нас текста, відповідь дуже часто криється буквально в одному реченні, або, скажімо так, навіть інколи буває в одному слові. Тобто може бути якесь одне речення, яке вирішує правильний вибір. І тому читати, звичайно, потрібно, я вважаю, весь текст, але потрібно добре подумати. Також в таких завданнях є дуже важливим моментом – це синоніми. Взагалі у нас в німецькій мові в багатьох завданнях дуже часто використовується така особливість. Автори роблять синонімічні такі варіанти. Тобто в тексті стоїть в одному вигляді одні лексичні одиниці, а у завданнях, в самих опціях стоять другі лексичні одиниці. І, звичайно, що потрібно, якщо діти володіють лексичними одиницями на високому рівні, на рівні B1, B2, то вони повинні побачити і зрозуміти, що ці слова є синонімами, тобто схожі, однакові за значенням, але різні слова. Тобто тут, в цьому завданні, я раджу, звичайно, бути дуже уважними в тому плані, що заголовки, наприклад, є дуже схожі за темою, або навіть інколи дуже схожі за змістом, що можна було би і те вибрати, але, звичайно, відповідь одна, і тому потрібно на це звернути увагу. І я хотіла би до кожного завдання свої поради запропонувати, як варто вирішувати ці завдання, тобто виконувати і на що звернути увагу. До першого завдання я також пропоную, що звернути дуже увагу на те, що відповідь може критися буквально в одному реченні, і тому ми дуже уважно читаємо текст. Перейдемо до другого завдання. В другому завданні ми маємо досить великий текст і маємо 5 опцій, 5 завдань, запитань фактично, які з 4 варіантами відповідей. Ми повинні вибрати з 4 варіантів одну відповідь. Для цього я пропоную перш за все уважно прочитати ці запитання. Ну і при підготовці, як я вже говорила, в такого типу завданнях ми дітям пропонуємо підкреслювати ключові слова, обводити якісь допоміжні слова, тобто звертати увагу на те, чим, наприклад, А відрізняється від Б, від С, тобто у ці речення ми між собою ми не порівнюємо, але звертаємо увагу на те, що є в кожному реченні таким основною інформацією. І потім, читаючи текст, ми підбираємо правильну відповідь. Особливість цього завдання також полягає в тому, що не особливість, а можна сказати, що всі завдання від 6 до 10 ідуть тій же послідовності, в якій йде текст. Тобто ніяких особливих змін тут немає. І, наприклад, 6 завдання буде на початку там тексту, і потім 7, потім 8. Тобто як йде текст, такі же послідовності йдуть завдання. Окрім того, як правило, я хочу звернути увагу, що дуже часто тут, по-перше, і синоніми так само відіграють дуже важливу роль, тобто може в тексті бути одна лексична одиниця, а в завданні інша, це теж важливо пам'ятати. І також я хотіла також звернути увагу, що дуже часто в цьому завданні у нас
кожне завдання, от шоста, наприклад, сьоме, восьме і так далі, вони відповідають окремому абзацу. Тобто ми, читаючи текст, можемо так розраховувати, що, наприклад, на шосте завдання у нас в першому абзаці буде відповідь, на сьоме завдання в другому і так далі. Тобто у нас є 5 абзаців і 5 завдань. І так приблизно воно і розподіляється, як правило. Тому ну, це така, якби, можливо, допоміжна якийсь матеріал, момент, але, можливо, це також дітям буде важливо. Ми, коли готуємося до тестування, ну, робимо завдання такого типу, діти, наприклад, виконують не тільки підкреслюють ключові слова, наприклад, на паперових носіях, на папері роздруковані завдання, і діти підкреслюють не тільки ключові слова в самих опціях, але й також ми просимо завжди дітей, щоб вони підкреслювали в тексті ті речення, які вони вважають відповіддю на, наприклад, на шосте, на сьоме, на восьме завдання. Тобто потім ми можемо проаналізувати, порівняти і подивитися, наскільки як виражено, наприклад, те чи інше речення у самому тексті. Тобто, як, чи є там синоніми, чи є там, наприклад, дуже часто діти, наприклад, можуть не помічати заперечення, тобто nicht або kein, воно також випадає в них із поля зору інколи, і вони тоді можуть неправильно відповідати. От, тому ну, мої коротенькі поради щодо завдання номер 2, кому цікаво. І я хотіла також звернути увагу, що в цьому тексті, наприклад, в другому, є дуже один важливий фактор – це краєзнавчий матеріал. Я, проаналізувавши весь демонстраційний тест, варіант, я помітила, що це якби є правило і в цьому ж році, в цьому демонстраційному варіанті це правило і продовжується. У нас завжди в ЗНО дуже багато текстів було з таких ідентичних, скажімо так. Тобто вони були з сильним таким краєзнавчим нахилом. Тобто дуже багато є назв населених пунктів, дуже часто є відомі особистості. Тобто в нас є дуже багато інформації, матеріалу, пов'язаного з краєзнавством Німеччини і інших німецькомовних країн. Звичайно, що неможливо дітям, наприклад, в 11 класі знати там всю історію Німеччини, чи Австрії, чи Швейцарії. Але, звичайно, ми звертаємо увагу на багато аспектів, наприклад, вчаємо назви федеративних земель, діти повинні знати, тому що дуже часто зустрічаються такі назви населених пунктів або федеративних земель, або історичних осіб, або якихось свят, традицій і так далі, що це може бентежити дітей, якщо вони не знають, наприклад, цього слова. Тобто це потрібно також враховувати. Третє завдання. До третього завдання це є завдання з для встановлення, на встановлення відповідності. Ми маємо 6 ситуацій, скажімо так, життєвих ситуацій і різних людей, і маємо 8 оголошень. Я пропоную, якби раджу завжди дітям, учням спочатку ознайомитися з ситуацією, наприклад, 11-й пункт, ознайомимося з ситуацією, а потім під цю ситуацію ми підбираємо варіант оголошення. І якщо ми уважно подивимося на ситуацію, фрау Герцог має маленьку дитину, працює з дому, і вона працює за комп'ютером, і інколи в неї виникають питання і проблеми з комп'ютером, і вона потребує допомоги, підтримки, вірніше. Слово Unterstützung – це підтримка. Ми, читаючи оголошення, можемо побачити, що на цю тему, на тему комп'ютер, є 2 оголошення – пункт Б і пункт Е. І якщо, наприклад, діти ну, якби не дуже уважно вчитуються в саму ситуацію і не розуміють, можливо, якогось слова, можливо, слово «Unterstützung» буде їм складне і так далі, то вони можуть, наприклад, вибрати і саме перший пункт Б,
який їм потрапив на очі, тому що там є фрау, і там є комп'ютер-курси, фюрфрауен, і це зразу кидається в очі. І, звичайно, ну, діти можуть помилитися. Але якщо це тип завдання, який належить до завдань з детальованим, тобто вони повинні детально зрозуміти прочитане. Тобто тут важливі деталі, ми повинні прочитати оголошення, і якщо ми уважно прочитаємо, то ми зрозуміємо, що нам підходить якраз пункт Е, тому що слово «Unterstützung» там в завданні, тут слово «Hilfe», вони можуть бути як синоніми. Окрім того, ситуація якби описана, що вона вже працює, тобто вона не шукає курси, наприклад, а вона шукає допомогу більше технічного плану, скажімо так, з'їхати проблеми rund um den Computer, тобто ми, діти повинні більш уважніше і детальніше вчитуватися для того, щоб правильно підібрати відповідь. Так як фактично в кожному завданні у нас є 8 варіантів, наприклад, а ну, більше варіантів, ніж потрібно, і тому, звичайно, завжди є схожі. Схожі за змістом, схожі за лексикою, якісь варіанти відповідей. І тому діти повинні, ну, ми повинні дітям наголошувати на тому, щоб вони читали більш детальніше, ретельніше вникати в зміст, і вони повинні більш співставляти, наприклад, те, що було в ситуації, і те, що потребується, що пропонується в оголошенні. І щодо виконання завдання номер 3, я би рекомендувала такі такий алгоритм дій, тобто діти спочатку уважно читають самі ситуації, а оголошення розглядають, дивляться тему, а потім вони звертають увагу на те, що вимагає ситуація, і підбирають і за темою, і також за деталями. Завдання 4 у нас також воно завжди було в ЗНО, це досить, на мою думку, досить складне завдання, тому що взагалі тут вже можна так сказати, що грає роль важливу не тільки лексична складова, тобто не тільки знання лексики і не тільки значення слів і зміст самого речення чи тексту, а тут також можна і застосовувати знання граматики, або взагалі граматична складова може бути також в допомогу, і вона є важлива. Ми маємо текст коротенький, маємо 6 пропусків у тексті, і тут пропущені не окремі слова, а частини речення. Як правило, в цих завданнях завжди пропущені частини речення, які є або складнопідрядними, підрядні саме частини, підрядні речення. Є частини складносурядних речень, буває, трапляються. Дуже часто зустрічаються інфінітивні звороти. І тому, ну, рідше просто доповнення речення, це взагалі буває дуже рідко. Звичайно, що тут будова речення відіграє дуже важливе значення. Ми повинні доповнити речення, щоб воно і за змістом, і з граматичної точки зору стало правильним. От, наприклад, я, ну, перечитувати всі я не можу, не буду, але хочу звернути вашу увагу, наприклад, 22 пункт, саме останній. Es wird ungefähr 500.000 Euro kosten, die 6 Meter lange Lokomotive. І там можна aus dem Wasser holen, наприклад, да? Якщо діти би сказали, що 6-метровий локомотив витягти з води. Ну, тобто абсолютно за змістом підходить нам речення. Але тут, якщо ми подивимося з граматичної точки зору, то тут після слова kosten, кома, і далі повинен теоретично йти інфінітивний зворот. Тому ми повинні розуміти, що тут підходить варіант Б, тому що є частка zu, zu transportieren und zu restaurieren. Тобто є, от в даному випадку граматична складова, вона відіграє важливішу роль в цьому реченні, саме в 22 пункті, ніж, наприклад, лексичне значення. Тобто, якщо діти цією темою
інфінітив «час плицу» володіють, тобто вони розуміють, що тут повинно стати частка «цу» з інфінітивом, то вони виберуть, я думаю, правильну відповідь. Якщо вони просто будуть зазначенням вибирати, то вони можуть якби вибрати і варіант F, який не зовсім нам підходить за граматикою. Не зовсім, а зовсім взагалі не підходить з граматичної точки зору, але, можливо, він досить непогано підходить тут за змістом. Тобто тут, в цьому завданні, я би сказала, що хоча це належить до частини читання, але граматична складова тут відіграє дуже важливу роль. Тобто лексичні значення слів, значення цих частин речень, наскільки вони за змістом підходять до речення в цей пропуск, і також граматична складова. Тому я вважаю, що, звичайно, потрібно прочитати все речення, в якому пропущена частинка, і для того, щоб правильно поставити, ми повинні пам'ятати, що і граматично тут повинна все співпасти правильно. Тому мої коротенькі поради, і я перейду до п'ятого завдання. П'яте завдання у нас, на мою думку, воно не є складне. Це вже частина використання мови. Тут, звичайно, значення слів відіграють роль, але і граматика, і теж якби є основним пунктом, яке потрібно враховувати. Значить, я хочу звернути увагу, що в цьому тексті і в цьому завданні взагалі у нас пропущені різні члени речення. Абсолютно різні. Це можуть бути і підмет, і дієслова, присудки. Це можуть бути обставини, це можуть бути означення. Тобто це є абсолютно різні члени речення. І ці члени речення виражені, як правило, різними частинами мови. І от ми бачимо від А до Х, да, в нас стоять слова збоку. І ми бачимо, що тут знаходяться і питальне слово, наприклад, або можна вважати, що воно може бути і сполучником підрядності. Тут у нас є прийменник, тут у нас є три іменника. Тобто ми, дивлячись на слова, ми розуміємо, що ці слова, наприклад, от ми, я як вчитель, наприклад, я розумію, що це абсолютно різні слова, тобто це не тільки іменник. Значить, крім того, читаючи речення, ми в реченні повинні визначити в першу чергу, чого там не вистачає. Тобто ми, читаючи речення, ми визначаємо, не вистачає там підмета або іменника, або там не вистачає, наприклад, дієслова, або тобто присудка і так далі. Тобто яка частина мови із цих з переліку може туди підходити. Звичайно, що я думаю, я робила з дітьми цей тест, і ми, звичайно, діти ставили, і дехто й помилився, наприклад, в цій вправі, тому що тут є два іменники, обидва чоловічого роду, пункт Е і пункт Х. І якщо їх поставити в речення, то, звичайно, один із них підходить, наприклад, Е пункт підходить, це ідеально, але пункт Х теж дехто собі подумав, що він може підходити. Я хочу звернути також увагу на те, що коли ми тренуємо, ми повторюємо дуже багато граматичних правил, ми робимо багато вправ на різні граматичні теми з дітьми. І от якщо подивитися, наприклад, на 24-й пункт речення, де «22-jährigen Studentin Isabella ist ein eigener sehr wichtig». І тут в нас є ще, окрім того, що ми розуміємо, що тут стає і повинен стати іменник, ми ще можемо звернути увагу на артикль, да? Ein eigener, значить, ми можемо дітям також пояснювати, і вони, можливо, використають нашу пораду, і це їм допоможе.
що ми можемо по цих словах ein, eigener зрозуміти, що тут стає іменник чоловічого роду. Тобто за граматичною ознаками ми можемо сюди вибрати слово, яке сюди, ну, якби, яке підходить. За граматичною ознакою тут має стати іменник чоловічого роду. Так як у нас два іменники чоловічого роду, то ми вже тоді із них обираємо той, який краще підходить за змістом. Тобто отакі нюанси є також, що можна, поки в нас є час тренуватися, ми можемо такі використовувати, пояснювати дітям і робити такі, звертати їх увагу на те, що тут і значення слова, і граматична складова також дуже важливі. Ну, якщо подивитися ще на цей тест, то ми, звичайно, знову ж таки маємо 5 завдань, а опцій у нас 8, тобто 8 слів, які ми маємо з них можливість вибирати, і щоб діти не запуталися, потрібно використовувати такі різні варіанти, тобто мається на увазі різні підходи, тобто і лексичний, і граматичний, і так далі. От. І я хочу також звернути увагу, що читаючи, ну, якби, звичайно, ми пропонуємо читати речення повністю, тобто текст повністю, тому що я вважаю, що цей текст, який от в даному випадку представлений у демонстраційному варіанті, він є досить коротеньким, тобто в ньому це не є великі куски, які, наприклад, щоб дійти до пропуска, треба читати багато речень. Тому я пропоную читати текст весь, тому що може бути там, навіть в тих реченнях, де немає пропусків, може бути якась важлива інформація, якісь слова, які з'єднувальні, скажімо так, елементи, які з'єднуються потім із тим, що пропущено, і так далі. Тобто ми повинні обов'язково дітей спрямовувати на те, що текст речення потрібно читати всі і уважно дивитися на ці речення з пропусками. І я ще перейду до 6-го завдання. 6-те завдання у нас теж із частини використання мови. Тут ми маємо текст з пропусками, але для того, щоб правильно поставити сюди, підібрати сюди із поданих варіантів, правильно підібрати сюди слово, в кожне речення тут найважливішу роль, звичайно, відіграє граматика. Тобто це в основному, можна сказати, граматичне завдання. Тобто ми повинні вибрати, наприклад, от якщо 30-й пункт взяти, це відмінювання артикля, це тема, яку фактично діти вчать з самого початку, з самих перших, скажімо так, уроків, ну, уроків, з перших років вивчення німецької мови. От, потім часові форми дієслова, наприклад, 31-е і так далі. Тобто це самі основні такі теми, які, скажімо так, основа. Ну, в даному випадку, в цьому демонстраційному тесті це були такі теми. В іншому тесті, якщо ми подивимося на тести минулих років, там можуть бути зовсім інші теми граматичні. Тобто це є якраз завдання, яке тут може містити в собі абсолютно найрізноманітніші граматичні теми в рамках програми на рівень B1 або B2. Хочу звернути увагу, що в такому завданні, звичайно, я думаю, що неможливо вгадувати, тобто це нереально вгадати. Тут потрібно дійсно, читаючи речення, розуміти, наприклад, часову форму, яку потрібно поставити, якщо це дієслово відсутнє. Якщо це артикль, потрібно знати, якого роду іменник і взагалі, як він, цей артикль повинен відмінюватися, в якому відмінку і так далі. Тобто ми в даному випадку ми орієнтуємося на якісь знання дітей, які вони вже здобували протягом, скажімо так, навчання в школі. І зараз, готуючись до цього тесту,
за ці місяці, які залишилися, ми можемо тільки повторювати, напрацьовувати і так далі. Тому що тут вгадати, якби або логічно якось, наприклад, чи якось нелогічно, а по значенню, наприклад, слова тут неможливо вгадати. Тут потрібно абсолютно добре володіти навичками використання, наприклад, тих чи інших граматичних тем. І я хочу ще також звернути увагу, що всі граматичні теми, які потрібні для того, щоб учасники НМТ змогли складати вдало НМТ, якими повинні володіти наші учні, звичайно, вони всі є описані в програмі ЗНО з німецької мови за минулі роки. І я взяла до вашої уваги таку програму з граматики, тобто це мовний інвентар, граматика, яка була запропонована в 2021 році, ну вона не міняється, як говорили колеги з 2018 року, і ми бачимо перелік тих тем, якими діти повинні володіти. Тобто всі ці теми можуть абсолютно зустрічатися в усіх завданнях, і, звичайно, потрібно дітей спрямовувати, тренувати і повторювати, і вивчати ці теми, поки є ще можливість підготуватися. Також я хотіла звернути увагу ще на інші важливі аспекти при підготовці до НМТ та виконанні тесту. Окрім програми з граматики, ми знаємо, що є програма також з лексики, тобто ми можемо у програмі ЗНО з німецької мови побачити перелік лексичних тем. Це кожного року вона публікується, це все відкрито, можна знайти, на які теми також діти повинні володіти лексикою. І, як я вже говорила, знання країнознавства Німеччини і інших німецькомовних країн, тому що от, якщо ми подивимося на цей текст, на завдання 6, тут теж у нас іде слово Neuschwanstein, тобто це назва замку, да, який був побудований в Німеччині, в Баварії, і якщо дитина не розуміє, не знає взагалі, наприклад, нічого про цей замок і так далі, то, можливо, ну, її буде бентежити зразу цей заголовок, і ці слова вона може, як то кажуть, загубитися і так далі. Тобто краєзнавчий матеріал досить часто зустрічаються різні і про традиції, і про свята, і про якісь власні назви і так далі. Тому це все, звичайно, ми з дітьми повторюємо і вивчаємо. Дуже часто в тесті з німецької мови зустрічаються фразеологізми. Інколи вони роз'яснюються, інколи вони там зустрічаються в текстах, тому це теж один із варіантів, із моментів, які самі такі вирази або приказки, прислів'я, можливо, можуть зустрічатися німецькі, щоб діти розуміли їх значення і так далі. Ну і те, що я пропоную, звичайно, це посібники для підготовки, але ті підручники, ті посібники, які ми використовували минулі роки, в них міститься і теоретичний матеріал, ви знаєте, там є таблиці, там є граматичне пояснення, там є дуже велика кількість вправ для тренування граматичних правил. І там є також і завдання з країнознавства, там є завдання на лексику, дуже вдалі. І також, звичайно, тести минулих років, беремо частину читання та використання мови і тренуємось, пробуємо, повторюємо з дітьми те, що чому ми бачимо проблему, наприклад, і особисто всім бажаю успіху в НМТ. Дякую всім за увагу. Можливо, є запитання, пишіть. Дякую, пані Віто, за ефективні поради та особливості підготовки до НМТ з німецької мови. Повторюся, багато з них можна застосовувати для інших іноземних мов, тому що більшість з них є універсальними. До речі, на платформі Нової української школи у статті
готуємося до НМТ з англійської, німецької та французької, лексика, помилки, правильне читання. Пані Віта поділилася порадами, як запам'ятати артиклі та які ресурси допоможуть підготуватися. Також ви знайдете там поради з французької та англійської мов. Якщо ви зацікавилися, то у чаті я розмістила покликання на цю статтю. І підводимо підсумки. Отже, багато було сказано про кожну мову. Було багато того, що начебто повторюється, але у кожного своє бачення і свої методи використання саме таких стратегій. Тому я пропоную підсумки трішечки іншого характеру, щоб не повторювати те, що вже було сказано, а просто підвести до того, як нам далі рухатися, як нам далі працювати. Перш за все, це має бути позитивна атмосфера, тобто учні не мають боятися, що це іспит, що це щось страшне, незрозуміле. А незрозумілим воно точно не буде, тому що якщо ви ознайомлені з програмою ЗНО НМТ, ви побачили, що змін ніяких не відбулося, тобто рухаємося у наміченому по наміченому шляху, так як це було з початку навчального року. Також, якщо учні мають чітке уявлення про формат тесту, те, про що говорили сьогодні наші колеги, то це вже забирає у них великий відсоток страху, остраху, що вони чогось не знають, як до цього завдання приступити, чи що саме буде у тесті. Відповідно, практикуємо стратегії виконання тестових завдань. Завдяки цьому, знову ж таки, учні будуть швидко, незважаючи на те, що це буде онлайн, формат, я маю на увазі електронний, а не паперовий, вони все-таки завдяки вашим зусиллям, завдяки нашим зусиллям, які ми будемо докладати впродовж цих місяців, що залишилися, завдяки порадам наших експертів, наших колег, вони будуть це робити впродовж цього часу, і на іспиті уже їм легко буде вилучити необхідну інформацію, необхідні ключові слова, навіть в онлайн-середовищі. І, звісно, практика, тренування, практика офлайн, обов'язково на паперовому носії, щоб учні могли вилучити, підкреслити, опрацювати так, як їм зручно, і онлайн, щоб вони зрозуміли, як яка різниця у використанні тих стратегій і як до них прилаштуватися, різниця мається на увазі технічна, як прилаштуватися технічно. І, звісно, аналіз помилок. Я не втомлююся повторювати, що коли ми аналізуємо помилки, коли ми проговорюємо їх, спочатку вчитель, а потім проговорює учень, це запам'ятовується. І я завжди навожу приклад випускників, які приходили до мене і от запам'ятала прямо одна випускниця, каже: Ярослава Миколаївна, я прям чула ваш голос, я читала ці завдання, і я чула, як ви пояснювали нам, що в таких випадках робити, на що звертати увагу, що відкидати відразу без всяких сумнівів. Тому це теж дуже важливий компонент на сьогоднішній день підготовки до майбутніх іспитів. Інформаційні ресурси національного мультипредметного тесту залишаються незмінними. Перш за все, це Міністерство освіти і науки України та це Український центр оцінювання якості освіти. Вся решта інформації це звіт черпається звідти і передруковується в різних виданнях. Тому користуйтеся оригінальними ресурсами, перш за все. Щодо ресурсів для підготовки до НМТ, пропоную вашій увазі на сайті Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Києва є такий розділ ZNO/NMT, і по кожному предмету, ви бачите, є теки, і там є рекомендації, чи, можливо, електронні ресурси, якими можна скористатися для підготовки кожного предмету. Іноземна мова також там наповнена, присутня. Інші ресурси, які ніколи не підводять, скажу вам, з власного досвіду. Перш за все, це тести ЗНО онлайн освіта.ua. Чим вони цінні? Можна завантажити, роздрукувати, можна зразу в онлайн-середовищі. Також Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти, перш за все, він розміщує оці демонстраційні тести, він включає в себе попередніх років демонстраційні тести, тому якщо ви туди завітаєте, для себе ви побачите багато корисного. Ну і зараз знову продовжує
iLearn свої вебінари та безкоштовну підготовку до мультитесту 2023 року. Вони почали цим займатися в 2022 року. Є і щоденні вебінари, є і тренажери НМТ. Але відразу наголошую, це ті тренажери, які ви зустрінете на сайті освіта.ua та на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Про те, чому варто спробувати і на цьому сайті, для того, щоб діти просто побачили, що по-різному можуть бути розміщені завдання або можливість обрати опцію, так як казала пані Віта, що випадають віконечко з варіантами відповіді, і воно затуляє наступний рядочок, а можливо там йде якраз ключова інформація, яку треба ще проаналізувати, а діти вже її не бачать, обираючи, тобто це треба гратися. Пробувати варто на різних онлайн-ресурсах та в різних онлайн-середовищах, щоб технічно бути підкованими, тому що на сьогоднішній день ще достоменно невідомо, як саме буде розташоване технічно завдання на тестуванні. Ми сподіваємося, що так, як нам дали демонстраційний варіант. Запрошую вас долучитися до спільноти професійної вчителів іноземної мови. Реєструйтеся. Ми проводимо цікаві зустрічі раз на два місяці. Попередня зустріч, до речі, у лютому у нас була присвячена НМТ, і також ділилися досвідом, як виконувати певні завдання. Робили припущення, які завдання будуть. До речі, припущення були різні і не зовсім так сталося, як ми припускали, але в принципі ми до цього готові, особливо після сьогоднішньої нашої зустрічі. Я хочу подякувати пані Вікторії, пані Людмилі, пані Надії та пані Віті за те, що ви поділилися, не побоюся цього словосполучення, ключами до успіху наших учнів, а відповідно і нас, вчителів. Отже, від ідей до результату. Інформаційна підтримка та зв'язок Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Києва. Інформацію ви можете знайти на сайті, на сторінці Facebook, анонси наших заходів майбутніх і на YouTube-каналі записи наших заходів для того, щоб, можливо, щось уточнити, щось подивитися. Ну, в принципі, все, що буде корисним для вас, там ви знайдете. Отже, велике дякую самим стійким, які стільки часу прослухали абсолютно всі поради, і вони було важливо почути всі. Моя думка, незважаючи на те, що я багато років працюю і готую учнів буквально з самого початку, коли з'явилося ЗНО з англійської мови, чесно кажучи, я для себе деякі моменти також почерпнула в плані того, що подивилася під іншим кутом. Тобто ми всі розуміємо основні стратегії, але буває, що от інше бачення дає кращий і швидший результат, ніж ми до нього йдемо, використовуючи ті методи, які ми звикли використовувати. Велике вам дякую всім. Я сподіваюся, що наступні зустрічі наші будуть такі самі продуктивні. Мирного вечора, переможної весни. До побачення.